В останню путь загиблого українського воїна Леоніда Гончарука проводжають рідні, друзі та побратими. Один з них, Петро Курляк, розповідає, Леонід пішов добровільно захищати Україну в перші дні повномасштабного вторгнення росіян. Леонід був солдатом, загинув на Донецькому напрямку. Це бахмутський напрямок практично. Там завжди було гаряче і власне, Леонід теж в останньому бої, в якому він загинув, це був досить такий запеклий бій. Петро Курляк каже, син Леоніда також став на захист рідної землі. Син схожий на батька. Леонід дуже тепло, дуже лагідно завжди відгукувався про свою сім'ю. До війни Леонід Гончарук працював на цегельному заводі понад 10 років, розповідає директор підприємства Олексій Кривдик. Працював нормально, добросовісний роботник. Шкода, що такі люди йдуть. Олександру Королю було 45 років. Військовослужбовець пішов боронити Україну рік тому. Загинув на Запорізькому напрямку. У нього залишилися брат, сестра та батько, розповідає колега його батька Олександр Поліщук. Каже, Олександр Король закінчував Хмельницьку гуманітарно-педагогічну академію. Дошкільна освіта, хороший був студент, оскільки вже є наш студент і батько його безпосередньо працював, то ми, спілкуючись з батьком, завжди цікавилися про те, як син. Родичка Тамара Сологуб розповідає, Олександр був позитивною людиною. З перших днів, коли його призвали, ми дуже за нього переживали, але він завжди казав, дівчатки, все буде найкраще, все буде добре, ми відвоюємо, ми все зробимо. Обох військовослужбовців поховали на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.